Високі підбори роблять жінку жінкою, але чоловіки і не здогадуються, чого нам це вартує. Як боротися із навриками, їх покаже наступний сюжет. За своє життя людина в середньому проходить 160 тисяч кілометрів, тобто 4 рази огинає землю по екватору. В кінці робочого дня здається, що ступня виросла на один розмір, улюблені чоботи нестерпно тиснуть. На жаль, багато хто впевнений, що болі в ступі – нормальне явище. Це не так. Мати гарні та здорові ніжки легко, треба лише правильно за ними доглядати. В боротьбі з отечністю ступнів можна використовувати мазі на основі конського каштану. Або ж вдома. Делають спеціальні ванночки, масаж або гімнастику. Добре допомагають при тяжкості в ногах контрастні ванночки. Тримайте ноги поперемінно у гарячій та холодній воді по 5 та 10 хвилин відповідно. Додайте у воду відвар трав та сіль. Час від часу робіть ніжкам масаж. Щоб зняти набряк, прикладайте до ніг лід 3 або 4 рази на день по 15-30 хвилин. Ходіть босоніж. За будь-якої можливості піднімайте ноги. На роботі за допомогою коробки, а вдома підклавши подушку. Ці неприємні відчуття можуть бути визнані неправильним обміном веществ, заболіванням почок, варикозним розширенням вен і іншими заболіваннями. Поэтому вам рекомендуется исключить из своего рациона сахар, соль, копчености, а возможность алкоголь. Та зовсім не обов'язково болі в стопах викликані чимось серйозним. Іноді причина банальна – неправильно підібране взуття. Підбори на кожен день не мають бути вищими за 5-7 сантиметрів, а носова частина взуття не повинна стискати пальців. Купуйте взуття ввечері, коли стопи максимально збільшуються в розмірі. А перш ніж придбати, пройдіться по твердій підлозі. І пам'ятайте, там, де можна не стояти, краще сідайте, а там, де можна не сидіти, краще лягти.